Я просто жінка. Просто жінка я. П'ять букв у слові. Ну куди простіше? Я люба, я кохана, я твоя. Я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні. Я спалена у відьмівськім вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю і зуби зціплю, на війну пускаю. Біля вікна зажурено стою, я просто жінка. І немає краю такій ось простоті, з ребра чи ні, я Єва. Я спокусниця Адама, я та, якій присвячують пісні. Я та, якій говорять просто, мамо, я просто жінка. Грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, просто жінка, та, якій потрібно щастя, а не слава.